Сьогодні девайси та веб-сервіси знають про нас більше, ніж рідні та друзі. Декого це лякає. Але ви можете не перейматись. Безпеку особистої та корпоративної інформації забезпечує він. Найкращий спеціаліст із Cyber Security України. В принципі, в моїй професії не буває нудно. Ми тестуємо програми і продукти великих компаній, написані найкращими девелоперами, і знаходимо все ж таки там вразливості. Це можуть бути як і люди, так і технології, які використовує компанія. Це весела частина роботи. А от фіксація результатів, формування рекомендацій для замовника – це вже не дуже весело. Моя співбесіда виглядала так. Я прийшов, мені спиталися, хочеш бути хакером? Я кажу, чи не хочу. І так з того почалося. Ukrainian IT Awards. Ти заслуговуєш на визнання.